Мені дуже приємно бачити повний зал, тому що, повірте, це дуже складно і відповідально готувати програму не в своєму місті, але про свій регіон. Тому я вам дуже дякую, що ви прийшли. Дякую вам за довіру. Сподіваюся, що вас і надалі буде так багато і вам буде цікаво. Мене звати Ірина Мацевко. Я є кураторкою цієї лекційно-дискусійної програми. І тут я також представляю свою рідну інституцію, це Центр міської історії у Львові. Ми є історичним інститутом, який досліджує міста і міські спільноти Центрально-Східної Європи. І також дуже багато працюємо в форматі публічної історії, організовуємо от такі заходи, такі серії лекцій, з якими ми приїхали сюди до вас. Для нас участь в такому форумі – це вже є другий досвід, і другий досвід з співпраці з організаторами з DOFA Fund, які, власне, є креаторами цієї ідеї і організовують цей форум. Ви, напевно, вже знаєте, а може, якщо не знаєте, то я вам скажу, що це вже є третій форум, який відбувається в Україні, і загальна ідея такого культурного форуму – це, власне, через різні формати мистецтва і дискусії знайомити регіони між собою і наводити мости між такими різними частинами України з дуже різним минулим, але зі спільним, сучасним і майбутнім. Минулого року ми проводили такий форум у Львові, відповідно, DOFA Fund проводив такий форум у Львові, і ми організовували лекційно-дискусійну програму. І ця програма, весь культурний форум, був присвячений Донбасу. І, власне, в цій програмі ми піднімали дуже складні питання, які львів'янам показали Донбас трошки з іншої перспективи, ламаючи певні уявлення і стереотипи, які існують в нас про Донбас, який є дуже заідеологізований, заміфологізований. І, власне, цей форум якраз показав нам те, що такий формат має право на існування і що він працює. Власне, культура має ті інструменти, які допомагають налагоджувати діалог всередині суспільства. Тому що такі форуми, вони показують не тільки один регіон, його історію, його культуру в другому регіоні, а вони також показують те, чим Україна є сьогодні. Тому що всі ця маса подій, які відбуваються, ці дискусії, позитивні відгуки, негативні відгуки, критика – це все те, що дає можливість створювати дискусію і якийсь спільний культурний простір. І це те, що відкриває нам перспективи для себе. Я вже день чи два тому писала про це на Фейсбуці, і ще з вами поділюся, що готувати цю програму про Галичину в Харкові мені було набагато складніше, ніж готувати програму про Донбас у Львові. У Львові наша програма була побудована на тому, що ми працювали з тими стереотипами і з тими кліше для того, щоб змінити уявлення львів'ян, попрацювати з їхніми цими стереотипами і страхами. Набагато складніше працювати з цим собою, набагато складніше вибудувати дистанцію до себе, подивитися на себе критично, подивитися, хто ми такі, ці люди, які живуть близько іншого кордону, західного кордону, яке наше минуле, наскільки ми критично ставимося до того минулого. Ким ми є зараз, як ми формуємо своє уявлення про себе, які міфи про себе ми конструюємо і для чого вони нам потрібні, і як нас сприймають зовні. І тому ця програма, організована DOFA Fund, і ця ідея показати Галичину в Харкові, власне, допомогла нам більше розібратися в собі. Що таке Галичина зараз? Чи релевантно, чи можемо ми ці три області, Івано-Франківську, Львівську і Тернопільську, землі якої колись давно входили до
реального адміністративної одиниці Галичина, чи можемо ми зараз її називати Галичиною? Чи ми галичани і чи є галичани взагалі? І якщо б ви приїхали до Львова, до Івано-Франківська, чи до будь-якого іншого міста чи містечка, села, наш регіон, і задали ці питання, ви б отримали дві радикально протилежні відповіді. Вам би сказали, що так, ця Галичина існує, ось вона, ми галичани, це є острівок західної культури в сучасній Україні, ми дуже проєвропейські, ми дуже прозахідні, ми дуже просунуті і так далі. І отримали б другу, зовсім іншу відповідь, що та ні, цієї Галичини вже давно не існує. Її вже так давно не існує, що ми навіть не пам'ятаємо, коли вона була. Що це все такий романтизований образ, який зараз дуже добре продається і фактично став брендом. І, власне, ця програма, власне про це. Ця програма про те, щоб показати вам цю таку величезну палітру і нашарувань історії, сучасності і уяви про те, що таке Галичина. В цій програмі ми будемо говорити про цю реальну Галичину, яка існувала з кінця 18 століття до початку 20 століття. Ми будемо говорити про ці різні образи, які впродовж століть і далі вже третє століття виникають, формуються і дуже успішно функціонують в культурних і політичних різних просторах. Ми будемо говорити також про складні теми нашого минулого. Ми будемо говорити про націоналізм, про Другу світову війну, яка на ці землі принесла Голокост, етнічні чистки, депортації. Ми будемо говорити також про радикальні зміни після Другої світової війни і про радянський проект Західної України. І тут ми також будемо пробувати підходити до цього критично і розвінчувати певні міфи і уявлення про те, що радянський проект на Західній Україні не спрацював. І ми будемо говорити про сьогоднішнє уявлення про Галичину і про цей бренд, який вже фактично відбувся, цей бренд. Бренд Галичини. Ця програма складається з 10 лекцій, і я запрошую вас брати програмки. В цих програмках детально описані всі заходи, які будуть відбуватися. Я прошу вибачення за те, що в цій брошурі вступний текст перерваний на півслові. Ми вже дизайнера програми за цей креативний хід якби засудили на довічне ув'язнення. І зараз думаємо, як вирішити цю проблему. Сподіваємося, що будемо мати нові програми з повним текстом. Але про інформація про всі заходи, про всі лекції, про лекторів, вона є там, тому запрошуємо вас. Ця програма, якщо ви подивитеся загальну програму форуму, вона тематично перекликається з іншими програмами, з іншими темами. І ми спільно з кураторами пробували вибудувати якісь лінії, спільні історії, через які ви про одну тему можете дізнатися в різних форматах. Через лекцію, через кіно, через театр. Тому дуже сподіваюся, що вам буде цікаво і що ви з нами залишитеся, зі мною залишитеся впродовж цих двох тижнів. І перед тим, як представити нашого гостя і першого лектора, я ще хочу подякувати ДОФА-ФАН за цю ініціативу, за те, що вони другий рік запрошують мене і мою інституцію до співучасті, і за те, що вони терплять мене з всіма моїми вимогами під час роботи над програмою. Я також дякую тим фондам, які нас підтримали. Це є Міжнародний фонд відродження, завдяки яким ми змогли сюди приїхати. І це також Польський інститут у Києві і Австрійський культурний форум. І особлива подяка цьому місцю і цим людям, які нас прийняли, це є чудовий простір. Я знаю, що це є нова ініціатива і він новий, але цю місію, яку поставили ці люди перед собою, вона прекрасна. Я бажаю їм успіху
створити з цього дійсно такий інтелектуальний центр і то інтелектуальне середовище, яке буде приваблювати цікавих людей і цікавих митців. Так що мені дуже легко і дуже приємно з ними співпрацювати. Дуже, Максиме, дякуємо вам. Я сподіваюся, що я вас не дуже занудила з цим вступом. Тепер я перейду, напевно, до головної речі, це до представлення нашого гостя першої лекції. Перша лекція в таких програмах, ми завжди її робимо якби такою ретроспективною, ми називаємо її ключовою лекцією, і ми пробуємо такими широкими мазками окреслити все те, про що ви будете слухати два тижні. І мені дуже приємно, що є спеціаліст, є людина, яка може вам про це розказати. Я, може, Василь, тебе запрошу на сцену. Я не знаю, чи це так коректно говорити на ти, але ми з Василем, по-перше, колеги. Давно знаємося, давно співпрацюємо. Я навіть не зможу перерахувати всі проекти, в яких ми спільно Центр міської історії і Василь Ярцевич співпрацювали. Я думаю, що для частини аудиторії навіть не треба дуже сильно представляти Василя, але я все одно його представлю. Василь Ярцевич є істориком, есеїстом, блогером. Він є сучасним українським інтелектуалом, голос, який дуже потужно зараз звучить у всіх інтелектуальних дискусіях. Він є спеціалістом з Галичини, з австрійського періоду, того періоду, коли вона існувала. І він є також спеціалістом з політики пам'яті. І всі ці дискусії, які зараз відбуваються, він дуже активно бере в них участь. І я думаю, що, власне, впливає і формує якісь певні напрямки, які дуже важливі в політиці пам'яті для України сьогодні. Якщо ви звернетеся до нашого бога Гугла і загуглите Василя Ярцевича і, наприклад, міф Галичини, то ви побачите мінімум 5 чи 6 статей Василя, які написані на цю тему. Василь дуже давно цим займається і один з перших, хто підняв цю тему. Василь є шеф-редактором аналітичного відділу «Західнет», на якому, власне, він і сам дуже активно виступає з різними сучасними питаннями по історії і також дає площадку для дуже багатьох сучасних істориків, інтелектуалів. І це, власне, таке інтелектуальне середовище, яке продукує нові ідеї там і дискусії. Це, власне, цей портал, який показує, що таке дискусія, як можна дискутувати. І я знаю, що в Харкові, мені Василь говорив, що в Харкові Західнет читають, тому ви, напевно, це знаєте. Василь, власне, ця людина, яка може намалювати таку цю ретроспективу того, чим була Галичина, як вона змінювалася, як формувалися певні образи і що ми зараз можемо про неї сказати. І тема нашої лекції «Що таке Галичина? Від міфу до бренду». Я передаю слово Василю, і після цього ми з вами можемо задати питання, подискутувати з ним. Я сподіваюся, що всім буде дуже цікаво. Дякую, Василю, що ти погодився відкрити нашу програму. Мені дуже приємно, я передаю після. Дуже дякую, Ірино. І я хочу вас всіх привітати, привітатися з вами. І хочу почати з того, що я дуже дякую за те, що ви проявили цікавленість, проявили інтерес до такої, здавалося б, теми, яка десь існує в віртуальному просторі. І прийшли сьогодні ввечері і погодилися послухати якісь мої розмірковування з приводу цієї, я би сказав, з одного боку простої теми, а з другого боку надзвичайно багатошарової проблеми. І цією проблемою є Галичина. Ірина в своєму передньому слові сказала про те, що Галичина – це, і це все правда, що це була, так називалася австрійська провінція, яка існувала до 1918 року. А потім, якщо Галичина існувала, то вона існувала як інструменталізована Галичина і існувала, і дотепер існує, і це правда, як віртуальна Галичина. Ви, напевно, знаєте, що є такий дуже відомий історик Ларі Вульф, котрий написав окрему книгу, причому дуже добру,
про Галичину, безпосередньо про цю австрійську провінцію. І він робить такий основний висновок про цю австрійську таку велику провінцію. Він каже, що це продукт австрійських просвітників. Такими австрійськими просвітниками були Марія Терезія, імператриця, і її син Йосип ІІ. Відомо, ця політика називається ще Йосипінські реформи, вони змінили дуже багато. Я так коротко вам тільки згадаю про те, що вони реально зробили, як вони сконструювали цю Галичину. Тобто Галичина – це таке штучне утворення, насправді, яке з'явилося в результаті того, що в результаті першого поділу Польщі і території Руського Белзького воєводства, які відійшли до австрійської корони, до корони Габсбургів, вони, ці території, мали бути введені до складу цієї монархії, до складу цієї імперії на підставі династичного права. Оскільки кілька років перед тим Марія Терезія коронувалася угорською короною, тобто короною святого Стефана, то і в титулатурі угорських королів був зафіксований короткий період правління угорським королем Коломаном, також в Галичині, і там в цій титулатурі було записано цей «Галіціє ет Льодомері». Оце «Галіціє», ви розумієте, що це зі столицею, земля зі столицею в Галичі, це латинізована форма, і звідси походить потім назва австрійської провінції, а оце «Льодомеріє», насправді, важко навіть здогадатися, що це є, але насправді це така помилка середньовічна, це так називалось Володимирія. Це так би ми назвали Галицько-Волинське князівство, Галицько-Володимирське князівство. І ця така ніби помилка в цій титулатурі привела до того, що потім величезний, найбільший коронний край в Австро-Угорщині, який простягався від Сілезії і закінчувався Бродами на російському кордоні, він називався, повна назва, коронний край Галичини і Лодомерії, там, з князівством Краківським, Освєнцімським і Затором. Це така повна титулатура. По-німецьки це звучало так. Galizien und Lodomerien mit Fürstentum Krakau, Auschwitz und Zator. Тобто, от така повна назва цього коронного краю. І, тобто, в обіг починає входити оця назва українською мовою Галичина, німецькою мовою Galizien, а польською мовою Галіція. І з цього часу ми можемо спокійно, з 1772 року до 1918 року існувала реально Галичина. В чому тут криється трошки проблема? Тобто, якщо ми подивимося просто на історію цього коронного краю, то ми побачимо, що от ця назва, вона скрізь офіційно фігурує, але до неї дуже з такою, я би сказав би, трошки нехиттю ставляться поляки. Тому що поляки трактують перші, ну і всі розділи Польщі, вони трактують подальше існування тих своїх територій як напівколоніальний статус. Незважаючи на те, що поляки із Галичини були міністрами в австро-угорському уряді, це були загальноімперські міністри і так далі, поляки все рівно це трактують як напівколоніальний розібраний стан польських земель. Чого українці так ставляться не зовсім добре до назви Галіція? Вони ставляться тому, що головною вимогою українців Галичини це був поділ коронного краю Галіція, Льодомерія, на дві частини – на польську і українську. І, власне, ту українську частину вони намагалися назвати Галичина. І якщо ви читаєте в українській тогочасній пресі, літературі і так далі Галичина, то мається на увазі той поділ, якого ніколи не було. Мається на увазі українська східна Галичина. І це такий умовний поділ. Дотепер ми, коли говоримо Галичина і вживаємо навіть в інструменталізованих політичних іграх, ми вживаємо слово Галичина, то ми маємо на увазі територію без Кракова. Тому що Львів, тоді назвалося місто Лемберг,
Львів був столицею цього коронного краю величезного, в який входив Краків, але де не було ніяких, окрім суду, адміністративних установ, а Львів був столицею. І там знаходилось намісництво, тобто уряд цього величезного коронного краю, і знаходився парламент місцевий, тобто Галицький сейм. Тобто автономія була широкою. Єдиною проблемою було те, що ця автономія, Галичина мала широкі автономні права, і ця автономія, вона мала виразно польський національний характер. Тобто в управлінні краєм не було українців взагалі. Австрійцям ця ситуація була до певної міри вигідна через те, що австрійці, тобто Габсбурги, вони намагалися створювати нові коронні краї так, щоб був внутрішній конфлікт, щоб конкурували два, бажано конкурували два народи, коли вони конкурують, в даному випадку конкурують поляки і українці. Поляки є розвинутим проєктом в національному плані, українці є набагато слабшим. Тому Габсбурги дуже часто надавали і підтримували цих русинів, українців, я зараз два слова скажу ще про русинів, вони їх підтримували тільки для того, щоб можна було якось компенсувати цей дуже сильний польський національний проєкт. А коли в певній провінції товчуться між собою два народи, то це означає зменшення тиску на імперську столицю. Імперська столиця собі присвоює статус арбітра і починає, так як добрий там цісар чи якийсь добрий керівник, добрий тато і так далі, розводити, а ти добре зробив, а це погано зробив, а ви давайте помиріться і так далі, заради спільної справи і тому подібне. Тобто Галичина от з вимогою утворення української Галичини, поляки це трактували як свою протодержавність і іншого шансу і українцям не давали. Так. Австрійська держава намагалася створити, і це для нас, для нашої сьогоднішньої лекції є надзвичайно важливо, австрійська держава намагалася створити загальноімперську наднаціональну ідентичність. Вона була просто вкрай зацікавлена в тому, хоча ці коронні краї, які існували в австро-угорській монархії, вони мали чітке національне забарвлення, але робилися спроби зробити такий наднаціональний в національному плані проєкт. В Галичині нічого не вийшло. В Галичині нічого не вийшло і тільки тому через конкуренцію двох національних проєктів. Тобто польський національний проєкт був надзвичайно сильний, розвинутий і прагнув перетворення дуалістичної монархії, якою була Австро-Угорщина, на тріалістичну, де третьою частиною повноправною із Угорщиною і Австрією мала бути Польща. А безумовно, українці домагалися своєї національної автономії. І оця конкуренція двох національних проєктів знівелювала всі спроби створити таку групу людей із свідомістю загальноімперських патріотів, незважаючи на їхнє етнічне походження. Десь приблизно щось таке вдалося зробити на Буковині. Бо з 1848 року, до 1848 року, Буковина була частиною Галичини. Це ще один цей. Потім, після цього 1848 року, Буковина отримує статус окремого герцогства і столицею в Чернівцях. Коли там двома роками пізніше, після Галичини, ця територія відходить від Отоманської імперії до Габсбургів, там реально не було ні міст, ні комунікацій, нічого. І австрійці дуже горді через те, що вони там зробили університет, побудували місто в прекрасне Чернівці, побудували комунікації, залізничне сполучення з імперською столицею. А фактично супер успішний проєкт. Чому це їм вдалося зробити? Тому що університет в Чернівцях відразу і до кінця імперії був німецькомовним. І в Чернівцях не було на таких два чітких визначених народи, котрі конкурували і могли протидіяти один одному. Тобто університет німецькомовний, культура загальноімперська, німецька культура. Ну і зрозуміло, що румуни, русини і поляки, яких там була ще меншість, і євреї, вони компенсували один одного так, і ніхто не міг пред'явити повного права на ексклюзивного права на ту територію. В Галичині так не вийшло, тому що в Галичині в польської нації була сформована чітка структура зі своєю шляхтою, буржуазією, зі всіма всякими різними відповідними елементами. Проблема полягала в русинах-українцях.
1772 році, коли ці землі відходять до Габсбургів, виявляється, що є якийсь дивний народ, який не має національної назви. Цей народ має якусь дивну церкву, яка не має назви, яка би свідчила, що це є християнська церква в своїй основі. І тоді Марія Терезія задумується над тим, що робити. І тоді придумається, для того, ця церква називалась Уніатська. Ну, уявіть собі, перекласти нашою мовою союзницька церква. Вона нічого не містить, ні православна, ні католицька, тобто нічого християнського. І тоді радники Марії Терезії підказали, що цю церкву треба назвати греко-католицька церква. Що означає греко-католицька? Коли в нас була така трохи релігійна війна наприкінці 80-х, початку 90-х років, то моя мати, вона живе на Поліссі, вона питала, чого ви мучите тих греків? Вона ніяк не могла зрозуміти, хто ті греки, і чого їх мучать в тій Галичині, в тому Львові. Ну, насправді, оце греко означає візантійський або східний православний обряд. Ну, і друге слово, зрозуміли, це католицька церква, та, що є частиною католицької церкви, Вселенської церкви. Це перший винахід, який зробила Марія Терезія. Другий винахід, вона придумала національну назву для того населення дивного. І ця назва, вона є, направду, дуже важливою і для нашої подальшої історії, тому що ми вже так плавно переходимо до найважливіших моментів. Вона назвала їх, оскільки вони самі себе називали русинами, то придумали латинізовану форму німецькою мовою «Ді Рутенен», «Рутенці», тобто ми могли б це перекладати. І ця назва, не повірите, зберігалася до 1918 року. У 1914 році українські інституції Галичини звернулися офіційно до цісаря Франца Йосифа про те, що це вже початок Першої світової війни. І це було таке наукове заключення про те, що ми не хочемо бути більше русинами, ми хочемо бути українцями. А це з цим пов'язано надзвичайно багато. І цісар Франц Йосиф, який правив Австро-Угорщиною з 1848 року, а це 14-й рік, через 2 роки він помре в страшному, дуже старечому віці, правлячи більше 50 років тою монархією, він звернувся до двох таких спеціалістів. Це були Ватрослав Ягіч, славіст дуже відомий, і Ганс Юберсбергер. І знову ж таки Ганс Юберсбергер сказав, що цю назву треба поміняти, треба прийняти українці, а Ватрослав Ягіч, який був такий хорватом, він був трохи русофілом, то він сказав, що цю назву міняти не можна, бо це на догоду політичним вимогам робиться, а політизувати цю проблему не можна. І так цісар відклав, а потім, після Брест-Литовського мирного договору у 18-му році, з'являється ще одне звертання вже до Карла I, останнього імператора, прохання цей поміняти назву на українці, і він з повним правом назвав русинів Австро-Угорщини, назвав українцями. З того часу юридично треба було вже русинів називати українцями. Чого я так довго зупиняюся на цій національній назві? Тому що не все так гладко виглядало. В 1848 році, коли вибухнула ця революція, знаменита Весна народів, серед русинів існувало 4 напрямки, яких отець Подолинський так штрихово визначив, що це були за напрямки. Всі ці 4 напрямки мали шанси розвинутися в окремий національний проект. І ці напрямки це був власне руський напрямок, тобто це русини, і вони питали цей. Другий напрямок надзвичайно важливий, і він був домінуючим десь на відсотків 80 до 1880 року, від 90-го року, це був москвофільський рух або русофільський рух. Чому він таким був важливим, чому він став таким потужним і всеосяжним, власне, в цьому русинському проєкті, українсько-русинському проєкті? Тому що тоді русини вважали себе спізнілою нацією, які запізнилися, і вже інші народи, у них існувала вже своя кодифікована мова, існувала своя художня література, існувала своя наука і так далі, і так далі. І вони для того, щоб надолужити, вирішили, що їхня мова і культура є дуже близька з російською. І оце така орієнтація була на Росію
виключно спочатку культурницькою. І можна було в Австрії зберігати подвійну лояльність, це так ми можемо називати, до 1878 року, до російсько-турецької війни, яка поділила все, поділила на такі частини, як, тобто, два ворожі табори. І як два ворожі табори опинилися вперше Росія і Австро-Угорська монархія. З цього часу не можна було бути в культурному плані лояльним до Росії і лояльним до династії Габсбургів. І бути ще, крім мати третю лояльність до греко-католицької церкви. Це надзвичайно складний момент, але після цієї війни події починають розгортатися дуже так некорисно для русофільського руху, москвофільського, і дуже насилі набирає третій, який я не згадав, це українофільський напрямок. І цей українофільський напрямок врешті-решт перемагає і стає домінуючим. І от звідси ми маємо такий потужний в Галичині український рух. І четвертий, який я тільки так, знову ж таки, штрихом одним згадаю, це був полонофільський рух, який передбачав те, що оскільки ми спізнилися, ми є дуже близькі з польською культурою. І можемо як частинка польської, високої польської культури існувати автономно якийсь час в межах польської нації. Насправді він був не до виконання і неприпустимий в тих умовах, бо українці, русини і поляки настільки конкурували, що це було просто неможливо реалізувати. І з цього моменту його дуже люблять наші вороги, починається дуже багато маніпуляцій. Тому що з'являються потім, вже в наш час, з'являються тези про те, що українців в Галичині придумав хто? Австрійський генеральний штаб. Що їх не існувало і що вони от їх придумали. Але знаєте, як би воно абсурдно не звучало, тільки частка правди в тому є все-таки. І чому? Не придумали, ніхто нікого не придумував, ніхто нікого не винаходив, ніхто нікого не це. Але частка правди полягає в тому, що австрійці в перший раз починають звертати серйозну увагу на русинів-українців в Австро-Угорщині, розуміючи, що їх можна використати як зброю проти Російської імперії, для того, щоб її дезорганізувати зсередини, для того, щоб викликати український сепаратистичний рух в складі російської монархії, і вони починають підтримувати український рух і фінансувати український рух з надією, що вони будуть фінансувати і підтримувати цей український рух всередині російської імперії. Оце такий вектор з'являється, інтерес в австрійської влади найвищої з'являється до українського питання, знову ж таки, як засіб дезінтеграції Російської імперії, тобто цього ворога. І з цього моменту не можна бути, мати подвійну, потрійну лояльність, і для того, щоб робити кар'єру, треба бути українцем. Відповідно, ці люди починають переорієнтовуватися на те, щоб це, щоб далі творити свою українську ідентичність. Це я вам дуже так схематично все зобразив, але це має дуже важливе значення для тих ігор, які потім відбулися і сталися. Чому занепав русофільський або москвофільський напрямок? Тобто на початку ХХ століття він ще розколовся на так званих старорусинів, ті, які плекали, тобто дотримувались традиції княжої Русі, бо українофіли почали дотримуватися традиції від козацьких часів, від козацьких воєн, і це була якраз між ними дуже, дуже істотна різниця. І третя група – це політичні москвофіли, які об'єдналися в таку невелику, зовсім не впливову, але політичну партію Володимира Дудикевича, які заявили, що немає ніякої ні малоросійської нації, ні малоросійського народу, ні русинів, нікого, є тільки русские, і ми русские, і ми частина великої російської нації. Тобто це були такі відверті москвофіли. Покінчило з тим всім, як правило, покінчила Перша світова війна. Тому що в результаті Першої світової війни зникає Російська імперія, зникає донор, який весь час підживлював цей русофільський, москвофільський рух,
Крім того, надзвичайно важливу роль відіграли безпосередній контакт. Тому що я колись читав у Петербурзі в архіві такі листи одного затятого галицького русофіла, який казав, що це, що Росія, я знаю, вона прекрасна страна. У неї молочні ріки, кисельні берега і так далі. Розписував це. Потім він відступає разом з російськими військами в 15-му році і опиняється на території сучасної України, але це вже він, для нього це вже Росія. І він починає писати, що народ здесь поганий, тут все так погано і так далі, і так далі. Ніхто нічим не хоче допомогти, і тут зима наближається і прийдеться мені погибати. Тобто, і ці всі чинники, вони відігравали надзвичайно важливу роль. І в 1918 році, коли розвалюється Австро-Угорська імперія, тоді з'являється що? З'являється Західноукраїнська Народна Республіка. Термін «Галичина» виринає ще один раз, але так називається Галицька Радянська Соціалістична Республіка, яка проіснувала кілька місяців, проіснувала в Тернополі. Це така собі маріонеткова республіка. Дуже коротко, два місяці, здається, там керівник був Затонський. І вона припиняє існування. Але вже галичани, українці, пробують, тобто, своє майбутнє будувати відповідно із Надніпрянською Україною. І всі концепції є побудовані на тому, що ми рано чи пізно об'єднаємося, злучимося. Це надзвичайно складний момент через те, що ми всі знали і чуємо там, правда, про акт Злуки, який стався 22 січня. Там, але ми не знаємо про те, що він був денонсований потім. Він був денонсований, і про це в наших підручниках не пишуть. Він був денонсований урядом Петрушевичем після того, як лідер УНР Симон Петлюра підписав сепаратний таємний договір з найбільшим ворогом галичан-українців із Юзефом Пілсудським. І за цим договором він передавав за підтримку майбутньому у війні проти більшовиків, він передавав, власне, ту Східну Галичину, яка вважалася українською, передавав і Західну Волинь передавав навіки Польщі. Він був потрактований галичанами, і це було таємно зроблено, як зрадник, зрозуміло. І там пішов такий уже рознос цей. Той підписав із Пілсудським договір, ті підписали були коротко із білогвардійським генералом Денікіним. І це свідчить дуже багато про швидкість, в тому числі швидкоплинність їхніх зовнішньополітичних і внутрішньополітичних орієнтацій. В 1918 році вибухає ця війна між Західноукраїнською Народною Республікою і Польською державою. Українці програють. І ця територія відходить до складу Польської держави. Поляки відразу перше, що роблять, забороняють назву Галичина. Реально забороняють для вжитку цю назву Галіція, і називається ця територія Малопольська Всходня, Східна Малопольща. Заборона стосувалася і була настільки деколи абсурдною, тому що там, наприклад, мали бути галицькі вареники, і на прийнятті одному в такій аристократичної польської родини в Лондоні, це нащадок розповідав мені, з меню викреслили галицькі вареники і написали вареники східно-малопольські, щоб воно не нагадувало. А знаєте, чому вони так, ну не тільки, щоб покінчити із тим напівімперським колоніальним станом, Галичини, але і також для того, що Ліга націй обіцяла вирішення східно-галицького питання. Тобто в майбутньому польська держава мала надати автономію для східної української Галичини, і це мала бути така автономія. Ясно, що кожного разу, коли виринало слово «Галичина», то це нав'язувало до того, що Ліга націй обіцяла українцям автономію. Тобто з цим періодом ми закінчуємо з вами. І далі я хотів би сказати, що кожного разу оця назва Галичина, а точніше Галіція, що вона кожного разу приходила не з волі місцевого українського населення. Перший раз ми знаємо, що це придумала Марія Терезія за допомогою радників, бо це от в титулатурі угорських королів було. А другий раз ми зустрічаємося з Галичиною, на жаль, це в 1941 році. Коли знову ж таки приходить німецька окупаційна влада
І замість того, бо цього хотіли українські націоналісти, цього хотіла греко-католицька церква, щоб українські окуповані землі були принаймні об'єднані в одну адміністративно-політичну одиницю. Нехай окуповану, але об'єднану. Що роблять німці? Німці починають проводити, я колись працював в архіві Міністерства закордонних справ Німеччини, і там такий був Ганс Кох, головний радник нацистського уряду з галицьких питань, це така дуже відома історична особа, і перед тим, як я взяв ці документи читати, то там в 30-х роках брав Ганс Кох, читав ці документи. Тобто дуже так скрупульозно підходив до цього питання. І за концепцією Розенберга вийшло так, що 150 років перебування в германській державі, тобто в австрійській державі під проводом Габсбургів, це позитивно вплинуло на місцеве українське населення. Це їх цивілізувало, і для них можна зробити якусь таку поблажку і зробити так, щоб вони мали особливий статус. І вони придумали, що вони не ще не дорівнювали Volksdeutsche, але десь були в такому проміжному статусі. І вони створюють дистрикт окремий Галіцієн. Знову ж таки, з'являється оце Галіція. Вони створюють цей дистрикт, який входить адміністративно до польського генеральної губернії або генерал-губернаторства. Тобто, а окремо створюється райскомісаріат Україна з зовсім іншими правилами, принципами і так далі, зі столицею в Рівну. А ще територія, частина території сучасної України входить до Трансністрії, до румунської зони окупації. Це і Буковина, це і Одеська область, і частина Вінницької області. І четверта частина – це, власне, так звані прифронтові території, де зовсім іншу політику проводять. Що вам сказати? В Галичині німці грали дуже таку, в цьому дистрикті Галичина, грали таку дуже цікаву політику, тому що полякам було заборонено вчитися в школах, а українцям було дозволено вчитися в університетах. Тобто оце таке протиставлення, воно є таким очевидним, воно змушує нас зробити певні висновки, і вони, на жаль, стосуються колаборації. Наскільки глибоко колаборували українські націоналістичні еліти або націоналістичні активісти із нацистським німецьким режимом. Тобто оцей момент дистрикт Галіцієн, він однозначно фіксує ще одне пришестя Галичини в Галичину. І третій випадок вживання офіційного Галіцієн, це взагалі нам кінець, тому що третій випадок – це Waffen-SS-дивізіон Галіцієн. Це Галичина, дивізія СС Галичина, сформована із українців, це була вже ідея мельниківців, ну, дуже багато і кінохроніка є, і фотографії, і так далі. Зрозуміло, що це такий маркер, який на десятиліття поставив тавро на самій назві Галіцієн, Галичина. Такий дуже таке негативне тавро було поставлене. І до чого я веду? Я хочу вам сказати, що в радянський час, після Другої світової війни, оця назва Галичина, вона була табуйована. Наш співробітник в Інституті українознавства Федосій Стеблій, коли написав монографію про селянський рух Східної Галичини, і це мало бути в титулі книжки, він мусив звертатися до Києва в відділ ідеології ЦК за особливим дозволом нейтрального вживання назви Галичина. Назву Галичина можна було вживати виключно в негативному сенсі, виключно в лайливому або негативному розумінні. І йому дали це такий дозвіл, це виняток із правила, і тому воно фігурувало там один раз і так. Тобто в радянський період ціла радянська пропаганда була спрямована на те, щоб весь український рух, який існував, маркувати, по-перше, колаборантами, фашистами, нацистами, і відповідно тут відігравала надзвичайно важливу роль оця назва Галичина, тому що вона давала такі аргументи, які підтверджували.
Тому дуже в багатьох людей поза так званою Галичиною збереглося дотепер таке клішоване сприйняття Галичини і таке абсолютно негативне сприйняття цієї назви, здавалося б, абсолютно безневинної австрійської провінції. Знову ж таки, якщо повернутися до того, чи воно таким було безневинним, та Галичина, без сумніву, там не було погромів. Там не було, там законодавство було побудоване так, що різні національності могли в межах цього законодавства уживатися і не доходити до якоїсь там фізичної розправи, погромів один одного і так далі. Дуже часто, і я тепер знову ж таки перескочу для того, щоб трошки заощадити часу, щоб нав'язати до тої ідеї, тепер всі пишуть про мультикультурну Галичину. Мультикультуралізм, і ми були в Європі, і ми були там в тій країні, яка є прообразом об'єднаної Європи, Європейського Союзу, бо Австро-Угорщина, з формальної точки зору, якщо ми так подивимося, вона, направду, формувалася не шляхом воєн і завоювань, а через династичні угоди, шлюби і так далі. Там існував такий навіть середньовіччі, в пізньому середньовіччі, в ранньомодерний час, такий вислів: «Нехай інші воюють, а ти, щаслива Австрія, одружуєшся». Тобто одружувалися на якихось там принцесах і так далі, і прибирали ще частину землі, ще частину землі. І так формувалася ця територія Австро-Угорщини. Але насправді ця Австро-Угорщина ніколи не була, чи та сама Галичина, вона ніколи не була мультикультурною в сучасному розумінні. Тому що мультикультуралізм передбачає, що це взаємопроникнення культур. Це, направду, коли ви готові прийняти в своїй родині і зовсім нічого не маєте людину іншої раси, іншої національності, іншої конфесії, іншої релігії взагалі. І так, тоді це суспільство є мультикультурним, коли немає цих бар'єрів. Якщо ж люди живуть не разом, а поруч, то це не мультикультуралізм, це є всього-навсього багатонаціональність, поліетнічність, полікультурність, але в жодному випадку не мультикультуралізм. І підтвердженням цьому є те, що люди жили поруч, а не разом. Це те, що під час Другої світової війни дійшло до страшних кривавих погромів і вбивств, наприклад, євреїв. І вбивали люди також, брали участь в вбивствах сусідів, які прожили десятками років поруч і так далі. І вони просто були сусідами і все. Вони не творили нічого спільного, ніякої спільноти. І тепер так знову ж таки, перебігаючи, залишаємо радянський час і переходимо вже до нас, ближчий час. Після розвалу Радянського Союзу цей термін «Галичина» починає все більше і більше виринати. Але виринає він з такою дуже дивною, за таких дуже дивних обставин. Існує цей, до того існувала мода у Європі, зокрема, надзвичайна мода в Німеччині, на Галичину. Тобто тут ми бачимо, тобто німці видають масовими тиражами твори галицьких німецькомовних єврейських письменників. Це Йозеф Рот, котрий народився в Бродах, це Пауль Целян з Чернівців, це Карл Еміль Француз, це Мане Шпербер із Заболотова, це також Галичина. Роза Ауслендер, але це Чернівці, Буковина. Тобто це величезний масив, направду, найкращої світового рівня літератури, який видається і перевидається весь час німецькою мовою і різними мовами світу. І знаєте, це також інструменталізований підхід. Тому що, по-перше, це надзвичайно приємно читати, це чудова художня творчість, це реально світового рівня зразки романів і повістей. Але тут переслідується кілька цілей. Перше, для тих людей, хто пережив катастрофу Другої світової війни, оця, наприклад, Галичина, так її потім і назвали, багатоетнічна, поліконфесійна,
і так далі, вона здавалася, хоча це була також страшно бідна земля, тобто там люди втікали за кордон, як тільки була можливість, виїжджали до Канади, до Америки, до Латинської Америки, це виїжджали євреї, українці, українці взагалі масово, це трудова еміграція. І ця Галичина сприймається після катастрофи як рай з маленькими помилками. Тобто все забувається в порівнянні з тою кривавою, страшною катастрофою, якою стала Друга світова війна. І з другого боку, німці також, їм стає приємно, що колись вони були культурними, цивілізованими, що вони не просто, не тільки здійснили Голокост, що вони вбили євреїв, що вони творцями є концтаборів, таборів смерті і так далі. Що там все описується в такій гармонії неймовірній. Там є і німці, і русини, українці, і поляки. Всі ці творчості. Вони творять щось таке високе, спільне ціле. А у нас тишина. В нас ми маємо таких вихідців з наших територій, таких прекрасних письменників і поетів, а в нас тишина. І тут раптом, і ми сконцентровані насправді на іншому. Ми сконцентровані на тому, щоб довести собі і світові, що ми є історичні володарі тої землі, і ми за допомогою історії хочемо легітимізувати свою присутність на тій землі і легітимізувати утворення нашої незалежної держави на тих землях. Тому от ми б'ємо на своє українське, шукаємо своє українське і виставляємо, вип'ячуємо своє українське. Австрійські різні центри і Гьоте-інститут цей починають приїжджати в Західну Україну, вже Галичину колишню і Буковину, і починають вести свою культурну політику. Вони встановлюють меморіальні таблиці на будинках, де мешкали ці письменники і письменниці. Вони ставлять пам'ятники, наприклад, Павлу Целяну в Чернівцях чи таблицю Йозефу Роту у Львові і іншим письменникам. І вони так крок за кроком маркують цей простір, щоб показати, що ця минувшина має місце і в ній є місце для всіх. Для євреїв, для поляків, для німців, австрійців і так далі. Тобто це спочатку ця робота, ми на неї не дуже звертали увагу, але потім виявилося так, що виявляється, у нас все вже майже зроблено, у нас майже всі вшановані і так далі. Але отут величезна проблема, тому що ми починаємо шукати для себе свою, так би мовити, концепцію унікальну, мається на увазі українці, в Західній Україні, і ясно, що і концепцію героїв. І ясно, якщо подивитися на цю близьку історію, то хто має бути національними героями для Західної України, і в Галичини в тому також цей числі, це люди з організації українських націоналістів, Української повстанської армії, які боролися зі зброєю в руках і клали своє життя за незалежну Україну в майбутньому. Так? І починається глорифікація цих структур і учасників цих. Мало того, тобто в Галичині, в Західній Україні, точніше кажучи, це проходить дуже просто, дуже легко. Я би сказав, навіть ейфорично, без будь-яких проблем. Ну, просто люди знають, та, це наші герої, там мої родичі були, вони загинули, тих розстріляли, тих в Сибір потім вивезли. Але ніхто не думає про те, як це буде функціонувати і діяти в масштабах цілої України. А в масштабах цілої України це є конфлікт пам'яті, щонайменше. І тоді з'являється конкуренція і з'являється боротьба за Київ. Хто, чий президент буде в Києві, хто буде міністром освіти і так далі, і так далі. І хто буде впливати, мати можливість впливати в директивному, навіть в плані, на призначення історичних національних героїв. І починають боротьба тих різних наративів. Грубо кажучи, російсько-радянського, може мало російського, українського. І з другого боку, оцього такого галицького національно-визвольного радикального руху. І в одних не дуже виходить, щоб стати єдиним об'єднуючим міфом і наративом для всієї нації. І в других не надається. Тому що одні, ті, що з Заходу кажуть, ви не надаєтесь, тому що ви воювали за Сталіна.
вони ті кажуть, ми не за Сталіна, ми звільняли свою землю від нацистів, і ми перемогли нацизм, і тому в тому полягає наша місія, і в тому полягає наша слава, і на нашому боці правда, тому що ми можемо виховувати на своїх прикладах, на своїй історії, на своїх героях наступні покоління, які не будуть прославляти всяких колаборантів, нацистів і фашистів. З другого боку, ті кажуть, що це, що, але ж тільки наші структури, тільки наші підрозділи зі зброєю в руках і клали своє життя в боротьбі за незалежну державу. Зараз ми маємо незалежну державу, і тому треба нам щоб наша концепція, наш підхід був домінуючим, і щоб його визнала вся Україна. І тоді з'являється, за часів Ющенка, з'являється Український інститут національної пам'яті, Верховне міністерство історичної правди, як за Орвелом. І він починає, і Ющенко починає видавати укази про те, що цей герой, а цей не герой, а це ми будемо святкувати, шанувати, а це ми не будемо шанувати. І ситуація виглядає так, що хто раніше встав, того й чоботи. Тобто, хто президент, хто міністр, хто керує інститутом, той визначає українську історичну політику. Щоб довго не говорити на цю тему, скажу вам тільки таке, що в так розділеному суспільстві, як українське, національною, тобто історичною пам'яттю, політика пам'яті може бути тільки спрямована на одне. Зовсім не глорифікація героїв, тим більше історичних героїв, а на примирення пам'яті. Треба шукати ті елементи, які нас об'єднують, які не дозволять нас мобілізувати під партійні, сепаратистські, будь-які інші знамена, політичні знамена, тільки через різну історію, що у нас насправді сталося. Тобто це тільки відсутність діалогу, тільки відсутність проговорення цих найскладніших моментів зробили нас маніпульованими, легкими об'єктами для маніпуляцій, як всередині країни, так і назовні, з пропагандистською метою. І знову ж таки, повертаючись до того, як інструменталізується ця тема, як вона була інструменталізована, приклади із творчості Дмитра Табачника. Дмитро написав багато статей, насправді він захистив свою докторську дисертацію за сумою праць. Я тоді працював разом з ним в Кабінеті міністрів. Він був керував прес-службою Кучма, я був помічником першого віце-прем'єр-міністра, і ми так з ним кожного дня спілкувалися. Я знаю, як це відбувалося. Це відбувалося так, що за сумою праць він там написав, наприклад, заміточку в газеті «Красний гудок», і заміточка називалась «Хто такий Косіор?». І потім я дивлюся, в нього в авторефераті це написано як за сумою праць. І от така була сума праць. Потім він помінявся докорінно і став грати власне на оцих відмінностях історичних регіонів в Україні і різних історичних традицій і політичних культур, в тому числі це надзвичайно важливо, і це дійсно нас, ми маємо це різне. У нас різна політична культура, на жаль, в історичному минулому, інший досвід. І він починає такі просто расистські речі закидати в суспільство, казати, що галичани – це не українці, що вони не етнічно, вони не українці, що вони результат, що вони продукт генетичних експериментів австрійців, німців і поляків. І це такий народ, виселектований спеціально, він таке писав, реально, виселектований оцими ворогами Росії, і цей народ, він наділяє такими якостями, як зрадники, дуже схильними до зрадництва, що вони підлі, що вони такі. Тобто, насправді, я написав дві статті на цю тему і виступав в Австрії на конференції, люди дивувалися, що хтось може в наш час щось подібне писати взагалі. Потім він перейшов до того, що галичани – це такий карпатський народець, який опустився з гір, який не знав мити руки, а радянська влада принесла їм цю науку, освіту, і вони зробили з них людей, бо насправді вони висіли хвостами, тримаючись за гілку вниз головою, поки не прийшла радянська влада. І оці маніпуляції, вони є дуже, дуже важливі і дійсно роблять нас дуже вразливими. І тоді легко
сказати, так, це фашисти, це нацисти, вони, це такий виведений спеціальний тип людини, який прийде вас вбивати тільки за те, що ви говорите російською мовою, і будуть заставляти вас визнати Бандеру національним героєм, посіпаку Бандеру, який служив Гітлеру. Тобто і люди, ну, вони ж не мусять бути істориками, всі люди там читати якісь академічні праці, чи які, тим більше там чого голову зламає в академічних працях про Другу світову війну, написаних українською мовою. І ті люди починають вірити в те, що дійсно прийде якийсь міфічний правий сектор, прийдуть якісь, якась хунта, якісь фашисти, якісь бандери, якесь там це і так далі, і починають думати про те, що треба противитися тому всьому. А ми не зможемо протистояти тим бандерам, тим фашистам, якщо ми не проголосуємо за партію регіонів. Ми проголосуємо за партію регіонів, і вона нас захистить. Ну, одним словом, десь така подібна логіка. Крім того, у розчарованих в колишній Галичині, в теперішньому Львові і Західній Україні з'являється категорія людей. Це в основному митці, це інтелектуали, це журналісти, це письменники, які починають, будучи розчарованими радянською Україною, пострадянською Україною, відсутністю європерспектив, застоєм і дійсно такими, ну, часів Кучми, невідомо якими часами, вони починають об'єднуватися в такі неформальні групи, які заявляють, що ми є прихильниками галицької ідентичності, галицької культурно-історичної ідентичності, що ми вважаємо, що галицька автономія в складі України – це те, що нас порятує від того моря напливу малоросійства і радянськості, яке суне до нас зі Сходу. Тобто це все стереотипи, як ви розумієте. Тобто ви не подумайте, що я це стверджую. І починає розвиватися, з'являються прекрасні твори мистецтва. Володко Костирко малює прекрасні картини. Тут ви можете бачити деякі репродукції в програмі. Ці люди абсолютно є безобідні, тому що вони не ставлять перед собою жодних політичних цілей. Вони не є ні політичною програмою, ні політичною партією, не мають ні політичної програми, не мають нічого. Це одне. А друге, вони навіть не артикулюють цього. Але є пильні люди, котрі не сплять, вони зразу починають писати серйозні статті про галицький сепаратизм. От, галицький сепаратизм. З'являються люди, котрі хочуть це використати. Якщо є галицький сепаратизм, то його треба використати. І тоді з'являються, попри ці неформальні групи, абсолютно людей з дуже буйною фантазією, митців, які шукають в тому австрійському, галицькому минулому можливість сховатися від буденності пострадянської собі, і фантазувати на те, що от ми такі європейці, ми такі майже австрійці, ми в віденських салонах наші предки були, хоча це неправда. Але ну, кожен хоче собі пофантазувати. Але тоді з'являються інструменталізатори. Там Віктор Медведчук простягає руку і починає допомагати таким рухам і з'являється. Ну, я не хочу сказати, що конкретно ці організації, але, наприклад, з'являється Європейська Галицька асамблея. І вона раптом дістає велику кількість грошей. Я всіх цих людей знаю, це мої близькі, знайомі і дехто друзі. З'являється багато грошей, і вони починають переспівувати галицьку історію. Але що вони роблять? Вони займаються такою вівісекцією історичною, і вони так беруть австрійський період до 18-го року і кажуть, дивіться, ми були в австрійському парламенті, ми були в Європі, ми були такі, ми співали на віденській сцені в опері, ми там благородні, ми всі шляхта і так далі. А поки не прийшли там ці всі вороги зовні, і наш рай не підпалили, і не зруйнували його там. Але вони далі мовчать, що далі сталося. Вони мовчать період, ніби так телепортуються в 18-му році. Далі перелітають в 1991 рік. Вони не хочуть бачити, що сталося в міжвоєнний період з тою омріяною Галичиною. А що сталося? Після поразки ЗУНРу з'являється група радикальної молоді,
націоналістичною, яка засуджує тактику попередню парламентську, ліберальну, попередніх політиків галицьких, які дійсно були легітимістами, і каже, ми через ваші парламенти нічого не досягнемо. Тільки тактика революційного терору плюс індивідуальний терор викличе всеохопну національну, націоналістичну революцію, і тоді ми побудуємо українську незалежну державу. Це українська військова організація, заснована Коновальцем, яка потім переросла в організацію українських націоналістів. Тобто спочатку маргінальна група, яка весь час кидала гасла, і не тільки гасла, але вона там вбивала польського міністра, застрелили піратського міністра внутрішніх справ, чи там депутата Головка польського сейму, поляка. Вони вбивали тих, хто виступав за порозуміння з українцями. Тому що це вибивало ґрунт з-під ніг цієї організації українських націоналістів, бо їхнє гасло було «чим гірше, тим краще». Доведений до відчаю народ, українська нація, мали повстати на своє останнє повстання і вибороти незалежну українську державу, в їхньому розумінні. Насправді вони вбивали також українців. Наприклад, директора української гімназії Бабія застрелили, офіцера української галицької армії, великого патріота, тільки за те, що він противився унівській пропаганді в єдиній українській гімназії у Львові, і існувала загроза закриття цієї єдиної української гімназії, і молоді люди, підіслані, дуже молоді люди, застрелили цього чоловіка. Тобто з'являється у грі такий неймовірний чинник і неймовірно радикальний гравець, як радикальні українські націоналісти. Що це робить? Це приводить до того, що вони починають галицьку традицію, галицьку історію трактувати як зразкову українську традицію, як зразковий український концепт такий, і трактують всю історію Галичини включно з собою, і вже потім українську повстанську армію, як найбільш українську Україну. Для них Галичина дорівнює найбільш українська Україна. І далі вони хочуть цю модель найбільш української України, базовану на засадах і ідеях українського інтегрального націоналізму Донцова, вони хочуть нав'язати решті України. Тобто, не багато, не мало. І, як зараз ми бачимо, Український інститут національної пам'яті намагається цю ідею реалізувати. Я є великим критиком цієї концепції, тому багато говорити не буду, бо, знову ж таки, Володимир Вікторович каже, що я йому дуже заздрю. І це все із заздрощів я говорю. От тому Галичина знову починає фігурувати як така, як я вже сказав, найбільш українська Україна і як зразкова модель для всієї цілої України. Але в цій зразковій моделі немає кого? Немає радянської влади, немає радянського періоду, немає Червоної армії. І тут ми знову ж таки допускаємось величезної помилки, це не стосується нашої моєї лекції сьогоднішньої, тому що відсутність радянського періоду історії – це просто для нас катастрофа, тому що ми всі вийшли з Радянського Союзу. Ми всі маємо радянський досвід, ми народилися, здобули вищу освіту і так далі. І треба не боятися цього сказати, що ми маємо радянську інтелігенцію, що ми маємо радянську еліту до сьогоднішнього дня, і щось треба з нею робити. І ми маємо управлінську еліту радянського зразка і так далі. Не ховатися за тим, що ого-го-го-го, ми всі весь час сиділи в схоронах і пускали поїзди під якісь. Тобто треба просто подивитися правді у вічі. Ще один такий дуже важливий момент галицького ренесансу, наш час – це брендування. І на цьому я буду пробувати закінчити лекцію. Це надзвичайно важливий момент. Що таке брендування? Тобто Ірина сказала, що у нас такий бум справжній створення концептуальних ресторанів, мереж концептуальних ресторанів, де ця історична тематика є дуже сильно представлена. І знову ж таки той мій товариш близький Володко Костирко, він створив, він як дизайнер, створив дуже багато гарних ресторанів, закладів, кафе в такому історичному стилі. І
таке основне місце, де збиралися в їх розумінні ворогів галицькі сепаратисти, це було під синьою фляжкою. Цей ресторан, це кафе довго не було відкрите, ми там собі збиралися, могли цілу ніч сидіти, дискутувати, говорити. А це було надзвичайно цікаво, але потім, коли воно відкрилося, маса туристів з Донбасу, з Харкова, з Центральної України, вони приїжджали і вони думали, що у Львові це все існувало вічно. Що цісар Франц Йосип це все повідкривав, воно за радянський час, воно так собі або законсервовано було, або так собі воно десь там існувало, це і тільки чекало, щоб прийшла незалежна Україна, і воно все вибухнуло і так далі. Це все наново створене, це все абсолютно новотвори, і нічого дивного в цьому немає, просто це надзвичайно, я би сказав, якісне використання цього галицького бренду, знову ж таки, європейського, такого австрійського, габсбурзького, солодкого, приємного. І починається так, знаєте, створюється такі галицька кнайпа, жидівська галицька кнайпа під Золотою Розою. Тобто я борюся з цим закладом все своє життя, вже 8 років, можливо, щось вдасться зробити. Але воно все завжди майже містить як еталон якості слово «галицька». Галицьке ви можете тепер побачити будь-де. Наша найбільша фірма, молочна фірма – це Галичина. От, всякі різні там Галицький палац мистецтв і так далі. Тобто все це має бути промарковане, пробрендоване цим Галицьким. Якщо вам здається, що це так абсолютно безобідно і це така собі гра з історією, то ви помиляєтеся, тому що це має глибоке коріння. Не таємниця, що в містах Галичини, колишньої столиці у Львові, там в Станіславі, сьогодні Івано-Франківську і так далі, в містечках малих, містечки взагалі були штетли. Це на їдиш так називалося містечко, називається від штат, по-німецьки штетл на їдиш. В містечках там взагалі могло бути 70-80% єврейського населення, як, наприклад, в Болехові, здається, було 87% єврейського населення. А у Львові, наприклад, було так, що 50% це були поляки, 33% євреї і 16% українці. Коли вам тепер будуть казати про те, що голландське телебачення, наприклад, мене годину мучило, я німецькою мовою їм все говорив, вони хотіли з мене витягнути, щоб я підтвердив, що ця війна, яка зараз є, була між Сходом, Заходом, між Донбасом і, грубо кажучи, це неправда, але Західною Україною, що це є боротьба габсбурзької традиції із романовсько-більшовицькою традицією російською. І я пробував їм пояснити, що це далеко не так, тим, що просто носіїв тої габсбурзької традиції не існує. Населення Львова в результаті Другої світової війни змінилося на 95%. Тільки 5% з тих габсбурзьких тих львів'ян лишилося. Чому? 50% поляків насильно виселили на новоздобуті землі, так звані Вроцлав, Торунь і так далі. А євреїв цих 33% вбили. З львівських євреїв 130 тисяч лишилося приблизно 800 людей. Тобто уявіть собі. А українці, яких було 16%, приблизно 10% втекли разом з німцями, тому що або колаборували, співпрацювали з німцями, або боялися радянської влади, налякані 39-41 роком, коли була радянська влада. І вони спочатку переїхали в Баварію, а потім різними шляхами виїхали до Канади і до Америки. Тобто тут не лишилося тих носіїв. Я вам не відкрию велику таємницю, коли скажу, що Львів, який фігурує тепер як столиця українського націоналізму, а Львів до середини 60-х років був російськомовним. Бо прийшли росіяни з радянською владою, з Червоною армією, прийшли надніпрянські українці або східні українці, які також розмовляли російською мовою. І місцеве галицьке населення українське вже тільки пізніше почало підтягуватися, коли почали будуватися індустріальні великі підприємства у Львові. І тоді почали, на ці підприємства треба було робочих рук.
і то приходило це сільське і містечкове населення українське. Для них будувалися спеціальні спальні райони, і вони також у Львові існують і становлять значну частину. А так формувалося нове населення Львова. І воно так сформовано. Але розумієте, що ж насправді традиція це не є щось таке, яке там від Марії Терезії тягнеться до мене сьогодні, що я не маю жодного стосунку до неї. Хоча знаю її правнучку особисто. Це є традиція історична, це є наша рецепція минулого. Ми дивимося в минуле, в історію, і вибираємо події, такі маячки, які називаються місця пам'яті, за П'єром Нора і Морісом Гальбаксом, то я вже так зараз вас навантажую на кінець повністю. І ці місця пам'яті, це є ті місця пам'яті, такі цеглинки історичні, які творять нашу історичну ідентичність. І ця історична ідентичність, вона є важливою, але в нашому випадку з нею дуже багато бавитися не можна. Тому що галицькі місця пам'яті є дуже українські місця пам'яті, є не просто відмінні від решти українських місць пам'яті, вони дуже часто антагоністичні. Це греко-католицька церква, яка в Україні, решті України відома за російською пропагандою і традицією, як уніатська церква, яка зрадила правдиву віру, тобто і об'єдналася із Римом. Далі, українські січові стрільці, я вже вам казав, тобто в галицькому виконанні це національні герої, які боролися за майбутню Україну. А в російській пропаганді і в радянській пропаганді це були імперіалістичні наймити, які воювали проти благородної Росії і так далі. Потім УВО, ОУН, УПА, тут вже жодних немає, нема куди сховатися і так далі, це все зрозуміло. Потім, що дуже важливо, ті вчительки, яких присилали із Східної України в Західну Україну, які мали вчити місцевих дітей, їх дуже часто унівці вбивали. Тому що вони їх трактували як поширювачів більшовицької пропаганди, і ці люди, ці дівчата їхали назад до себе додому вже в гробах. І ясно, що це формує ще один такий пласт історії, пам'яті про ті події, це вже такий дуже важливий пласт родинної історії. І ми не можемо його жодним наративом перебити, він буде існувати, і то треба з тим давати якось раду. Так само, як, наприклад, східні українці не проявляли жодної солідарності під час вбивчих чисток і арештів, які проводили НКВД, висилаючи тих західних українців в Сибір, чи там розстрілюючи на місці і так далі. Тобто, якщо ми будемо пробувати за допомогою оцих місць пам'яті створити єдину спільну історичну ідентичність, це буде крах. Це буде дуже зле і так далі. Тобто, можна якось буде без того обійтися, але це тема іншої лекції. Знову ж таки, повертаючись до брендування. Для чого весь час наголошувалося на слові «галицьке»? Настало моментально все галицьке. Тому що ця історія тої Галичини, і тої Східної Малопольщі і так далі, це була виразно історія польської культурної і політичної і економічної домінації. Тобто українці не керували тими територіями. Вони були весь час в підкореному стані, і за рівнем маєтності вони не могли конкурувати, і так далі. Існувала маса всяких різних причин. Це була виразна польська домінація. Як зробити, от, наприклад, прийшла радянська влада, і вже в 80-х роках, то вже було дуже просто все це, як можна було тим місцевим українцям-галичанам відбиватися, коли такі маленькі Дмитри-Табачники казали, та ми вам принесли освіту і культуру, та ви такі брудні, та ви такі порепані були селяни, та вас поляки експлуатували, ви світа білого не бачили і так далі. Ви маєте нам дякувати за те, що ми вас визволили. Що робили місцеві ті українці, які вже здобули вищу освіту в радянських університетах? Вони помалу починали адаптувати польську історичну міфологію, пов'язану з історією Галичини, Львова, великих міст. І тут з'являються прекрасні моменти. Тобто в польській міфології національній є з 1939 року зафіксовані в спогадах нібито факти
про те, що дружини радянських офіцерів, коли прийшли, коли вони ті люди прийшли до Львова, вони отримували, ну, забирали квартири повністю зі всім, зі всіма меблями, зі всім одягом і так далі. І вони не знали, для чого служать нічні сорочки. Я вам пояснюю, що це, ну, щоб ви розуміли, що це є такий стереотип, запроваджений в польській меморіальній культурі, можна так сказати. І вони вдягали ці нічні сорочки і йшли в оперний театр. І з чоловіками. Але це так є, фігурує в кількох польських спогадах. Натомість, якщо ви зараз поговорите або подивитесь на форуми у Львові, то ви побачите, що кожен другий, кожного другого теперішнього львів'янина, а ви знаєте, що 5% лишилося від старих цей, бабця була свідком або прабабцем, як дружини офіцерів в нічних сорочках йшли в оперний театр. Я жартую і кажу, що ви знаєте, напевно, якщо порахувати кількість свідків цього, то там мав бути мітинг 100 тисяч людей. І всі вони були українки і українці, хоча, ну, ви розумієте, 16%. Тобто, ви розумієте, але це не, я кажу, це не просто так воно все відбувалося. Воно відбувалося тому, що українці хотіли адаптувати цей польський, цю всю польську міфологію і замінити поляків собою. І вже українці були тою культурною нацією, тою такою провідною, якими тут прийшли порепані москалі, перепрошую, які не знали, що таке нічна сорочка, які не знали, що таке унітаз, і з нічними горшками ходили купляти сметану на базарі. Це правда, тобто це поширюється, це функціонує, це воно є. Тому, і це вже українці, і епогей, апофеоз тої всієї історії, яка полягає на тому, що оці всі назви Галицький, вони витіснили що? Вони витіснили польський. Слово польський замінено на слово Галицький. А в колективній свідомості Галицький – це що? Український. І так, за допомогою такої цікавої маніпуляції, ми адаптували всю історію Галичини, і австрійської, і польського міжвоєнного періоду, і так далі, і зробили її українською. І тепер нехай хтось попробує нам сказати, що вона була не українською, і що ми там, ого-го, не були якими сильними. Тобто це я вам так от розказав про це брендування, і яка мета цього брендування. І я починав з Ларі Вульфа, і, напевно, скажу, закінчу, трошки полемізуючи з ним. Без сумніву, що, ну, ми з ним розмовляли кілька разів, він надзвичайно цікава людина, направду написав прекрасну книжку. Але потім, вже в останній вечір нашої зустрічі, він каже, знаєш, я написав таку грунтовну книжку, таку важливу книжку, але я не знаю ту людину, яка напише історію справжньої, але віртуальної Галичини. Тому що Галичина насправді існує в віртуальному вимірі, в віртуальному просторі. І ці всі інструменталізації, і ці всі маніпуляції, і так далі, це все відбувається з тою віртуальною Галичиною. Бо та Галичина закінчилася в 18-му році. На ній поставили хрест і поляки, і українці, і далі використовували це вже етнонім «українці-український». А оця віртуальна, вона є такою живучою, невідомо, що їй дає силу. А я кажу, ви знаєте, дає, напевно, силу таке те, що це є місце для наших фантазій. І ми, знаєте, от як є такі всякі в інтернеті служби знайомства, де там він сидить, такий має 150 кілограм, і пише, я брюнет з синіми очима, і я маю таку-то талію, в мене такі-то пропорції і так далі. І кожен може до певної межі себе представляти таким красеним, красунею і так далі. І ми, здається, що в тій віртуальній Галичині ми маємо можливість, чи не єдину, побути такими справжніми європейцями, з такою глибокою традицією. Тобто це є місце для наших фантазій, і нехай воно таким залишається. Дякую вам за увагу.
Дякую, Василю, за таку ґрунтовну і страшенно насичену лекцію. Знаєш, я не знаю, чи нас з тобою пустять назад в цю для когось реального вечора. Ірина так каже, як сказала одна пані, от я виступав там в Ізраїлі, в Тель-Авіві, і вона каже, що ну, я думаю, що після виступів Василя ми маємо провести репатріацію його тут в Ізраїлі і так далі. Я кажу, ви знаєте, ви змовилися з моїм директором інституту академічного, де я працюю. А вона чому? Я кажу, коли він мені підписував заяву на відрядження до Ізраїлю, то він сказав, хай би він там назавжди лишився. Ми можемо лишитись тут. Я думаю, що після такого цікавого викладу, напевно, буде шквал питань до тебе. Я маю мікрофон і я можу передавати. А я побачила першу тут руку і йду до вас. Дякую. Пане Василь, а не здається вам, що ви дещо перебільшуєте, коли вважаєте Галичину віртуальною якоюсь реальністю? Все ж таки, назва виникла для Галичини не на голову місці, тобто існує довга історія цього князівства, існує, ну там, якщо ми говоримо про польську ідентичність, відомо, що, скажімо, такі діячі, як Тадей Рильський, або такі діячі, як от В'ячеслав Липинський, тобто це спочатку русини, потім були полонізовані, потім вони знову повернулися на українську ідентичність, і таких поляків у самому Львові було достатньо. Тобто сьогоднішній Олег Тягнибок, його теж звинувачують, що його батьки були полонізовані, писалися по-польську, тобто мали польську ідентичність. Тобто все це, скажімо так, не просто так, от воно, знаєте, українців тільки 16% у Львові. Тобто там серед тих поляків і серед тих іще якихось людей, тобто там було чимало русинів русинського походження. Море українців, міста, поляки, євреї, а навколо було українське море, яке переважало і заливало всіх. Ну так чи інакше існувало Галицько-Волинське князівство, котре потім стало королівство. Тобто так чи інакше існувала Галичина. І якщо тут на Сході існувала Слобідська Україна, то на Заході існувала і Буковина, і Галичина, і Закарпатська Русь існувала. Тобто це реалії, тобто це не віртуальний простір, це реальна історичні регіони. І коли ви розповідаєте про те, що, скажімо, на Галичині жили русини, то мені здається, що треба казати також про те, що на Східній Україні теж жили русини. Тобто русинська ідентичність захоплювала не тільки всю українську територію, а ще частину білоруської. І якщо, скажімо, русини переставали бути русинами і ставали поступово українцями, то черга Галичини дійшла близько до 1914 року. От, власне, в цьому є історична правда. Нам обіцяли два мікрофони. Так, я зараз там роблю. Я вам дякую за таке уточнення. І це. Я хотів би тільки сказати кілька речей на ваш виступ. Перше, це що стосується Олега Тягнибока, бо то мені так свіжо. Знаєте, я колись працював, я вже казав, в архіві Синоду і Сенату в Петербурзі, тоді ще на Англійській набережні 4. І мене цікавили там, наприклад, русофіли, галицькі русофіли, які вдавалися до якихось дуже цікавих і смішних деколи трюків. І приїхало 140 галицьких москвофілів в Ісаакіївський собор урочисто приймати православ'я. Серед них був прадід Олега Тягнибока. У нього було так само прізвище Тягнибок. Тобто історія – це не є те, що отак ми собі уявляємо, що в нас є прямий і безпосередній зв'язок між нами тепер і Галицько-Волинським князівством. І знову ж таки, ми не маємо права переносити наші національні, націоналізовані відносини, коли ми маємо справу із нацією, як поняттям, категорію політичною, яке почало формуватися від Великої Французької революції, і переносити на аж так далекі часи. Бо з таким успіхом ми перенесемо на динозаврів. Насправді. І будемо казати, що наші українські динозаври бігали краще, ніж польські динозаври, а от такі підлі російські динозаври, вони ще там щось додатково робили. Тобто, я тільки за те, що, наприклад, в 19 столітті, під час польських повстань, ще дуже часто польські селяни не вважалися поляками. Поляками мали право вважатись тільки шляхта. Володимир це підтвердить. Тобто, ви розумієте, ми з нашими сучасними категоріями, ми не можемо так легко поводитися з тими дуже давніми і навіть трохи давнішими часами, тому що це зовсім інший рівень відносин.
Тоді відігравало, наприклад, шляхетство більшу роль і, знову ж таки, династичні пов'язання. І це не була польська держава, бо там могли бути і шведи польськими королями, і могли бути, я не знаю, і французи. Тобто мається на увазі з французької династії, шведської династії і так далі. Тобто ми оперуємо для спрощення, для легкості. Це правда. Але над тим треба глибше задуматися. Я попрошу короткі питання і короткі відповіді, бо нас чекають ще сьогодні цікаві події. Добрий день, добрий вечір. Перш за все, я хочу вам подякувати за такий екскурс в історію, тому що він дає розуміння, в тому числі, що відбувається зараз, чому цей конфлікт виник, в тому числі на Донбасі. А питання у мене таке. З вашої лекції стало зрозуміло, чому у радянські часи забороняли поняття «Галичина». Як ви вважаєте, чому за роки незалежності на Сході люди досі не відрізняють Буковину, Полісся, Галичину, там, Закарпаття? Для них це все Західна Україна. Я маю на увазі не тільки населення Лугансько-Донецької області, але я чула від харків'ян, вони питали, слухай, чому місто Львів, а кухня Галицька? Угу. От, і що це дає в плані міфів? Ну, тобто, у нас, звичайно, є свої міркування з того приводу, але от як на вашу думку? Дуже дякую вам за це запитання і хочу сказати тільки таке, що насправді у нас є приблизно 5-6 історичних регіонів в Україні. Вони мають свою традицію, свою культуру, свою культурно-історичну традицію. І хочу сказати, що ми один одного не знаємо взагалі. Ми оперуємо, коли ми говоримо, наприклад, якщо ви спитаєтеся у Львові пересічних людей, пішоходів, десь там в центрі міста, що ви знаєте про Харків, то вони будуть казати, що в Харкові дуже багато вати, яка хоче в Росію, і це такий дуже непевний регіон, його треба контролювати, його треба, і вони не знають правдивої історії, їх більшовики і москалі обманули. А ми знаємо справжню історію, ми маємо приїхати, в нас є місія приїхати і харків'янам розказати насправді, яка є правдива історія, яку вони мають шанувати і так далі. Якщо ви вже самі сказали про цей, про те, що можна тут зустріти в Харкові, щоб скоротити, я вам таке скажу, що ми оперуємо в різних регіонах один про одного майже виключно за допомогою кліше і стереотипів. У нас майже немає знань і один про одного. І, до речі, оці заходи, які зараз тут відбуваються, вони є покликані для того, щоб трошки зблизитися нам і поговорити, і розказати, і зрозуміти, і почути. І це є надзвичайно важливо. І найбільш важливе питання в тому всьому – це те, що за 25 років України у нас не відбулося внутрішньоукраїнського діалогу про найскладніші теми історії, які дозволяють нами маніпулювати неймовірно. І ми стаємо добровільно жертвами тих маніпуляцій. І мене завжди дивувало, коли ми говоримо, наприклад, на польсько-українських конференціях, поляки виступають і кажуть, от геноцид доконаний українськими націоналістами на Волині в 1943 році, або українці такі-то, українці те-то і так далі. А з нашого боку я не знаю, хто яку позицію представляє. Тому що один погляд може бути у Львові, другий в Києві, третій в Харкові, четвертий в Донецьку. І, направду, у нас немає продискутованого і прийнятої якоїсь платформи, яка би нас представляла і об'єднувала. І воно тільки так здається, що це просто все і легко. Але насправді нам треба, щоб в нас не було конфліктів внутрішніх, воєн і так далі. Ми маємо відкрито, відверто вести розмову, вести діалог, і тоді ми будемо тільки сильнішими. Тобто замовчування, як сьогодні мене журналісти спиталися, а нам кажуть, що ці теми не треба піднімати, тому що зараз така ситуація, от війна і так далі. Я кажу, знаєте, в Галичині є така дотепер ідіома – не на часі.
От. І це не на часі, ніколи не настає, той час ніколи не приходить. Він так от через обставини, він віддаляється, віддаляється, і оце не на часі, воно не дозволяє нам поговорити. От. Я думаю, що ми вже почали говорити, і це дуже добре. Вікторія Скліров, екскурсовод, дуже вам дякую за прекрасну розмову, бесіду, співміркування, я б сказала. У нас місяць тому в Києві, в будинку учителя, відбулася зустріч українських екскурсоводів, які за два дні розробили тури і маршрути презентували. Львів – український, Одеса і південь України – українська. Ми в шістьох з нашими студентками Академії культури Харків – український великий маршрут. І ми спільно вирішили відвідувати тепер. Ми їдемо до Житомира українського. Двоє краєзнавців нам його показали. Це дуже добре, що такі маленькі кроки є. Але є в ЗІКу, не знаю, чи ще є, Остап Дроздов, який дуже великий внесок в творення стереотипів робить і робив завжди. Він, наприклад, запросив Константіна Долгова нашого і оголосив його визначним експертом, який представляв всю слобожанщину з його поглядами. І це ж дуже серйозний внесок, а як нам з цим бути? Знаєте, як бути? Це все дуже просто. Остап Дроздов є надзвичайно, це дуже добрий мій знайомий, але він є дуже такою, ну, та камера запише, а я скажу все-таки, він є самозакоханою людиною, і його основна мета – це рейтинг його програм. Чим більше провокацій, чим більше епатажу, чим більше такого буде нагнітання, тим буде вищий рейтинг його програми. І він би, напевно, міг би, якби зробити спіритуалістичний сеанс із Гітлером, він його зробив би заради рейтингу програми. Тому ви на те не дуже звертайте увагу. Добре, що ви знаєте, хто такий Долгов, і це для вас достатньо. Тобто, і ви подивилися, Долгов говорить від Слобожанщини. Добрий день, завтра від Марсу хай поговорить, післязавтра від Венери, потім від молочного шляху, чумацького шляху. От. Тобто, все нормально. Тобто, треба з легкістю до того всього ставитися. Не треба думати, що всі такі дурні і зразу Долгову повірили. І що всі подивилися без винятку програму Остапа Дроздова і повірили в те, що там говорить. Це ж неправда, ви ж не вірите. От. І так само інші люди. Тобто не треба думати, що хтось дурний, що хтось там не розуміється і так далі. Всі ми добре розуміємося і все буде добре. Добрий вечір. Я хочу подякувати вам за те, що ви приїхали сюди. В своєму житті я єдиний раз була у Львові. Я старший науковий співробітник Краснокутської дослідної станції садівництва. І ми збирались на Львівську дослідну станцію садівництва. Скажу вам спочатку, що планував поїхати мій чоловік, донька, яка закінчила 6-ту школу на Римарській, це українська гімназія, єдина на той час в Харкові. А я вирішила залишитись в Харкові вдома, дивитись телебачення і нікуди не їхати. Але в чоловіка після Нового року декілька захист дисертації в Києві, там він був відповідальний, потім декілька конференцій, і я з хлопцями, своєю сином і з донькою їду до Львова. Коли взнали про це, моя донька писала в гімназії вірші, і в Яворові, в редакції районної газети, надрукували її вірші. Але я хотіла розповісти зовсім не про це. Моя колега поїхала з своїм сином. Це росіяни за походженням, наші харків'яни. І Дімка любив учительку української мови. Все, він чудово розмовляв. І коли нас запрошували в сім'ї, ми не знали, де ми будемо з ким жити. Хто у Львові, хто в Яворові. Часть журналістів поїхали, їх запросили в Карпати, і тому сім'ях не хватало. Ми приходимо до сім'ї, мій син каже, що я ж хочу... дівчинка спочатку каже, пішли. Ні, не можу. Не можу. Коротше, не вийде. Іначе, я хочу вам розповісти, чому. Моя донька, оця поїздка зробила, що вона потім навчалась в Вінській дипломатичній академії. Зараз вона дипломат Франції. І оці вірші, вона закінчувала, той, що закінчував Порошенко інститут міжнародних відносин. Відправили нашу, але вирішувала в Вена. Бажання побачити Відень,
це з'явилось у Львові. В моїй сім'ї багато чого тут. Але основне про цього російського росіянина Діму. Вони щас спілкуються. Вони їздять тут, ми вже не спілкуємося з цими тим. Вони попадають в сім'ї бендерівця, який був багато років в російській тій. І він сказав мені, що пані, коли вже ми збиралися їжджати, якщо б мені сказав хтось тут, що будуть в мене жити росіяни, я б його взяв і пристрілив, он з рушниці. А тепер це для мене, дівка заболів. Вони з моїм сином наїли снігу, на тот. І він шукав в різдвяну ніч своїх родичів, щоб його вилікувати і так далі. І зараз це найрідніші люди. Значить, ваш приїзд змінює все. Він змінив мої погляди, погляди моєї сім'ї. Я теж росіянка за походженням, але в мене дід гусар царської армії. А питання? У мене таке питання. Чим більше ви будете приїжджати, чим частіше ви змінюєте погляди всієї України. І не думай, а часто ми не знаємо. Те, що я знала, помінялося, ця мама повернулася і віддала партійний квиток. Це було 20 з лишнім років назад. І так далі. Це змінило тут. Я вчора розмовляла з донькою, і вона сказала, що вас вітає як французький дипломат і дякує Яворівщині за оцю всю програму, яка для неї. А ще хочу сказати, що про наших харківчан. Багато похоронили поляків. Харків дуже багато винуватий перед цим. А зараз зберігається приїхати сюди Японія. Оте кладбище та лісопарк – це Японія. Я дякую, хочу сказати тільки таке, що ви продемонстрували, як насправді руйнуються стереотипи від безпосереднього контакту. І це є насправді найважливіше. Я вам хочу сказати, що дійсно дуже добре ця програма «Галіція культ», «Погранкульт», «Галіція культ». Це вона от починає цю розмову. Але я хочу сказати, що ми всі контактуємо. І Володимир Маслійчук, і Артем Харченко. Тобто вони дуже часто бувають у Львові, вони часто бувають в Києві. Ми всі зустрічаємося, ми всі знаємося. Тобто все чудово, все нормально. Нам бракує лише ширшого трохи контексту. Тобто і ви також приїжджаєте до нас, і також розповідаєте про те, робіть такий аналіз, узагальнення, щоб ми трохи більше знали про Харків, про Слобожанщину і так далі, бо, як я казав, ми також оперуємо стереотипами. Ну, давайте останнє питання, тому що у нас трошки час підтискає. Може, я помиляюся, але мені здалося, що ви сказали, що русинами вони припинили називатися і почали називатися наймення українців. А хіба це так механічно могло відбутися? Дякую вам за запитання, тому що я, розумієте, через брак часу я все настільки схематично пробував показати. Насправді це почалося з 1890 року, реально, коли у Львові була створена Іваном Франком, Михайлом Павликом, створена Русько-Українська радикальна партія. Дуже довгий час, фактично до початку ХХ століття, вживалася подвійна назва «Русько-Український» для того, щоб показати, що це не московфільський, але щоб люди призвичаїлися до терміну «Український», не могли відразу замінити це на слово «Український», і тому вживалася подвійна, як правило, назва. І писали «Русько-Український», «Русько-Українська» і так далі. А вже починаючи з початку ХХ століття, домінує слово «Український». Дякуємо Василю ще раз. Це, направду, величезний талант. Огорнути таку тему і такі питання в годину. І коли ми з Василем проговорювали про те, про що буде його лекція, ми, власне, говорили про те, що це є лекція на окремий курс в університеті, а не на годину лекцію. Тому дуже тобі дякую за дуже інтенсивну і цікаву доповідь. Я хочу вас запросити завтра
Ми будемо продовжувати тему цієї уявної Галичини і будемо говорити, як вона в різних контекстах була то дуже прозахідною, просунутою західною, то дуже відсталою східною. І про це буде говорити Ягода Віжейська, яка вже приїхала до нас з Польщі. І я вам обіцяю, що буде не менш цікаво. Тому завтра в студії 42 на Конституції 1, будь ласка, це є дім праці, наскільки я знаю вас, так? Артем, будинок праці, сьомий під'їзд, другий поверх. Будинок праці, сьомий під'їзд, другий поверх. Будь ласка, приходьте, буде неймовірно цікаво. Ще величезне прохання в нас до вас заповнити ці анкети, тому що для нас дуже важливо знати, що ви думаєте про те, що ми для вас підготували, для того, щоб наступні наші заходи, наступні проекти були кращими. Ми зробимо зараз, напевно, на 10 хвилин перерву, а після того ми будемо мати перегляд фільму, документального фільму, який буде розказувати тематично про Австро-Угорщину. Про це більше вам розкаже моя колега і кураторка кінопрограми. А після цього показу Василь Расевич буде коментувати цей фільм. Це так, не подумайте. Так що, будь ласка, залишайтеся. Ми зробимо 10-хвилинну перерву, щоб підготувати зал і дати вам можливість видихнути і обмінятися своїми емоціями. Дуже вам дякую. Я тільки хотів би сказати, ви знаєте, десь відсотків 70 успіху лекції, знаєте, хто є? Аудиторія. Я вам заглядав в очі, я майже всім вам дивився в очі, дивився, як ви реагуєте цей. І ця аудиторія є неймовірно цікавою, вдячною, і хочеться вам все розказати, і з'являється додаткова енергія, так що я вам дякую за те, що ви прийшли, і що ви така цікава аудиторія. Так що дякую.